У центрі Тернополя на театральному майдані діє локація спільно від ЮНІСЕФ. Це безпечний і затишний простір для неповнолітніх, де працюють педагоги, аніматори та психологи, які проводять творчі заняття для дітей та грають із ними в ігри. У нас дуже велика відвідуваність трафіку нашої локації. В суботу у нас було відкриття, офіційне відкриття дитячої точки спільно. До нас завітало 1400 тернополян, а також само і вимушено переміщених осіб. Перша дитяча точка запрацювала у Тернополі ще у квітні минулого року. На той час основним завданням локації було інформування про гуманітарні послуги та консультування щодо вирішення питань, які виникали у переселенців. У нас є наш телеграм-канал, де люди можуть собі підписуватись. У нас є розписаний графік роботи, які ми саме надаємо майстер-класи, які в нас проходять атракції. Коли люди записуються на наш телеграм-канал, вони бачать розклад кожного дня, що у нас відбувається. Пані Катерина відвідує періодично дитячу точку разом із своїм 3-річним сином. Тут дуже цікаво, відбувається заняття для різних категорій дітей. І просто повеселитися, просто відпочити, добре провести час, є іграшки, є малювання. Серед послуг, які можна отримати у дитячій точці спільно, це психологічна та медична консультація. А також для дітей та дорослих волонтери проводять групові заняття та різноманітні майстер-класи. Це дитячий простір. Ми запрошуємо всіх, ми можемо пригостити кавою і чай, попити холодної водички, поспілкуватись. Зараз ми всі розуміємо, що в нашій країні є війна і дуже діти подавлені вибухами. І тут вони щасливі, тут вони можуть поспілкуватися своїми однолітками, тут вони граються, тут наші волонтери, дівчатка приділяють їм велику увагу, вони тут себе почувають як вдома. Це їхній простір. Працює намет щодня без вихідних з 10 до 19.00. Дитячий намет на театральному майдані діятиме упродовж літа, пообіцяла координаторка Івана Мармонтова.